Для початку розберемо схему кризи. Так, мене поправили в коментарях, що це ближче до кризи, ніж до силянки. Я, чесно кажучи, поки складала цю схему, сама ледве згадала, що я тут плела, тому що початок дуже-дуже дрібненький і важко роздивитися, що там є таке. Але я згадала, роздивилася, порахувала і зараз вам розповім. Як ми можемо бачити, цей комірець або криза складається із верхньої частини, яка є така маленька комірець-стійка, і нижньої частини, яка в нас поступово розширюється донизу. Верхня частина – це 5, так, зараз я порахую, 1, 2, 3, 4, 5. Так, 5 рядочків. Ви, звичайно, можете варіювати, робити або менше рядочків, або більше, або взагалі не робити цю стієчку, а відразу від першого рядочку починати плести шостий. І тоді у вас буде саме ближче до силянки комірець, тобто ви зрозуміли без стійки. Але я вам розкажу повну схему, як я плела. Я покажу тут стрілочкою напрямок плетіння. Наприклад, починаємо ми плести звідси. І дивіться, перший рядочок у мене складається з кільця і дуги. Дуже маленьке, дуже дрібненьке кільце, навіть не знаю, чи ви його тут побачите, дивіться, отак, і оце дуга. Тут буде з'єднувальний піко, губиться різкість. Так, давайте ще раз. Отак, дрібнесеньке кільце, дуга, дрібнесеньке кільце, дуга. Оця штука – це піко, за яке ми чіпляємось. Дивіться, я вам краще покажу. Ось точка початку нашого плетіння. Ось тут. В це перше кільце ми будемо ховати ниточку. І кільце у нас буде складатися із... зараз я передивлюсь про всяк випадок. Тут піко намалюю. 2 петлі, на схемі, дивіться, воно має вигляд як велике кільце, але насправді воно буде дуже-дуже масіпусінькі, малі пусічки такі. Отут лише 2 подвійних вузлика, 1, 2, потім піко з'єднувальне, і знов 2 подвійних вузлика. От із-за того його і не видно, ось воно малесеньке, бачите, тут. 1, 2, піко, 1, 2. Манюнькі такі. Потім плетемо дугу, так само із з'єднувальним піко в серединці. Ось ми сплели кільце. Потім дуга, так само 2, з'єднувальне піко і 2. Ми прийшли в цю точечку, чіпляємось до з'єднувального піко і починаємо так само. Кільце і дуга. Тут у нас буде з'єднувальне піко, і тут у нас буде з'єднувальне піко. Давайте я так напишу. Перший рядок. Кільце, 2, з'єднувальне піко, 2. І дуга, 2, з'єднувальне піко, 2. Далі ми переходимо на третій, і всі подальші, всі остальні рядочки у нас будуть складатися тільки з дуг. Зараз розповім, як я робила розширення, але ще одне цікаве питання, що нам робити в цих кутових рядочках, коли ми, наприклад, доплели ось до цієї частини, що нам робити, коли в нас закінчується плетіння якби на пів ряда. Давайте я вам промалюю до кінця. Ось ми плели кільце, дуга, чіпляємось, кільце, дуга, чіпляємось, кільце, дуга, причепились сюди, за піко. Далі, як нам перейти? Тут у нас буде з'єднувальне піко скрізь.
Як нам перейти, що нам тут робити? Я пробувала різні варіанти, пробувала плести тут половинку дуги, пробувала розвертатися десь звідси, з цього місця, але все мені не сподобалось. І я вирішила зробити таким чином. Просто коли ми доплили ряд до кінця, при під'єднанні до наступного піко, ми плетемо перший елемент рядочку. Тобто в нас тут буде йти так само, да, комірець стійка. В нас так само ці дуги будуть складатися із двох частинок по 2 петлі. Дивіться, вони ще такі манюнькі тут. Так само. 2 вузлика, піко, 2 вузлика, піко. Тому ми плетемо тут от таку саму дугу. 2 вузлика, піко і 2 вузлика. Тобто ніби ряд почався вже звідси. І в нас напрямок плетіння вже йде в той бік. Плетемо дуга посерединці піко, дуга посерединці піко, дуга посерединці піко. Ось ми доплетаємо дугу до піко останнього, яке ми маємо тут. Далі нам вже нема куди плести. Зрозуміли, да? Третій рядочок у нас має початися звідси. І в цьому місці, от ми сюди прийшли з вами, йдемо на розворот і до цього піко, останньої дуги, ми робимо повний елемент. Тобто, знов 2, піко, 2. І плетемо, як далі в нас має йти. Давайте домалюю. Дуга із піко посерединці, дуга із піко посерединці, дуга з піко посерединці. Доплетаємо, бачите? Із-за того, що ми проплили повний елемент, в нас вже є піко, до якого ми будемо чіплятися. Ця дуга, вона не буде так стирчати, як я її малювала, вона трошки опуститься. І ми доплетаємо вже наш третій рядочок до цього місця. Тут у нас буде з'єднувальне піко. І знов починаємо, коли йти на розворот, отут, ми знов проплітаємо повний елемент. Дуга із піко посерединці. Так, тут у нас вже рух йшов в той бік, тут в нас рух буде йти знов в цю сторону. Знов. Плетемо дуга, піко, дуга, піко. Зрозуміли? Коли в нас буде більше вузликів, ніж 2, принцип лишається той самий. Коли ми доплітаємо до кінця, тобто ось в цьому випадку я приплету ось сюди, тут у нас буде піко, піду на розворот і тут доплету не половиночку дуги, а цілий елемент. Отак він буде трошки спускатись вниз, тут буде в нас піко. І в нас вже піде наступний рядочок. Думаю, що все зрозуміло. Тепер стосовно рядочків. Стічка у мене складається із 5 рядів, сплетених дугами. Тобто я так пишу. 5-й ряд. Так само в мене буде, ось що я малюю, так само в мене буде дуга, 2, піко, 2. 6-й ряд, ось він. У мене вже буде йти 3 вузлика, піко і 3 вузлика. Пишу. 6-й ряд. Дуга, 3, піко, 3. І таких рядочків у мене буде, зараз я піддивлюся, до 8-го ряду. 6-й, 7-й, 8-й. Так само у мене буде йти 3 вузлика, піко, 3 вузлика. Намалювала. Далі, з 9-го і по 13-й рядочок у мене буде йти дуга, 4, піко, 4. 14-й рядочок. Ось він. 14-й рядочок. У мене буде складатися. Так, давайте я підкреслю, щоб воно трошки відрізнялося.
Так, 14 рядочок. Дуга 5, піко 5. І 15 рядочок. Так само по 5 подвійних вузликів у половинках, але замість піко я лишаю 3 бісеринки. Тобто перед плетінням 15-го рядочка важливо буде добрати бісер на човник, якщо його ще там немає. 15-й рядочок, це дуга 5. А давайте намалюю 3 бісеринки і 5. Думаю, що принципи вам зрозуміли. І давайте почнемо з вами плетіння ось з цієї точки. Трошки вирішила показати кольором непарні ряди. 1, 3, 5 – це червоною ручкою, коли ми йдемо туди. І назад вертаємось зеленим, обвела. Плести буду із бавовни Yarn Art Violet. Не найкраща бавовна, Maxi набагато краща, тому що не так крутиться, як ця. Ниточку від клубка не відриваю. Намотала на човник, скільки мені там влізло її, і починаю з першого рядочку. Моє завдання проплести кільце. Перший подвійний вузлик. Другий подвійний вузлик. І це все. Зараз я буду робити піко. Намагаюсь робити піко якомога менші, але якщо вони будуть трохи більше, то це навіть у першому рядочку додасть такої ажурності додаткової. Так, піко, перший подвійний вузлик, другий подвійний вузлик, і це все. Отаке манюсіньке наше кільце. Закриваємо його. Воно навіть на кільце не схоже, бачите, саме тому, що дуже-дуже мало вузликів в ньому. Наше піко навіть виглядає більше, ніж оце кільце. І, до речі, саме тому важко зрозуміти, що ми там у першому рядочку плели. Тепер плетемо дугу. Так само 2, піко, 2. Для цього ниточку, яка йде від клубка, намотую на мізинчик і притискаю до долоньки. Дівчат, хто ще так не робить? Намотувати можна в один бік чи в другий, там вже як собі хочете. Але головна фішка – це просто притиснути мізинчик до долоньки, щоб вона не рухалась зайвий раз. Все, тримаємо в руці міцно і плетемо перший подвійний вузлик дуги. Близенько до кільця, наскільки це можливо. Прямий зворотний. Другий подвійний вузлик. Прямий зворотний. Тепер піко з'єднувальне. Дуже мені допомагає носик човника. Прямий зворотний і прямий зворотний. Є. Наша дуга готова. Тепер ми чіпляємось до ось цього піко, яке ми залишили на кільці. Чіплятись буду міцною сцепкою. Я не знаю, як це правильно назвати. Іншими словами, мені потрібно зав'язати маленький вузлик так, щоб моя дуга не рухалась в цьому місці. Для цього я ведучу ниточку витягую носиком човника крізь піко, тобто та ниточка, яка у мене йде від човника. Так, ось вона. І протягую в неї човник. І у мене зав'язується маленький вузлик на піко. Ось таким чином. Бачите? Така штучка в мене вийшла. Досить важко зрозуміти, що це таке, але в цьому є її прикол. Продовжуємо плести далі. Знов роблю кільце із 2 вузликів в кожній половинці. 2 вузлика. Піко. Прямий зворотний. Прямий. Упс.
зворотний. Є. Закриваю кільце. Так, є. Тепер плетемо дугу, повертаю правильним боком, щоб всі дуги в нас розташовувалися з одного боку. Плетемо 2 подвійних вузлика, близенько, прямий зворотний, прямий зворотний, піко, малесеньке, зворотний, прямий, зворотний. Є. Чіпляємось до піко. Ось воно. Так само витягую ведучу ниточку, тобто ниточку, яка йде від човника, і зав'язую маленький, міцненький вузлик. Все. Просто уважно слідкуйте за тим, щоб усі дуги у вас розташовувались на одному боці, на одній стороні. Починаю плести 3 кільце, 2 вузлика, піко, ще 1 вузлик і все. Закриваю кільце. Дуже важко закривати маленькі кільця. Так, тепер розвертаю плетіння так, щоб дуга була зверху, і проплітаю. Перший, другий, залишаю піко, третій і 4. Є. Так само приєднуюсь до піко маленького нашого кільця. Бачите, відстань у мене є від дуги до кільця, тому я підтягую, щоб в мене не було цієї відстані. Отак, підтягнула. І тільки після цього затягую вузлик. Ось така сцепка у нас з вами має вийти. Бачите, піко вони навіть додають такого ажуру цікавого нашому першому рядочку. І таким чином ми проплітаємо, в моєму випадку, 40 таких елементів. У вашому дивіться, скільки вам потрібно для вашого обхвату шиї. Ось така цікава, гарнюча штучка в мене вийшла. Вже дуже красиво, мені подобається цей ажур. Ось наші піко на дугах, до яких ми будемо чіплятися. І зараз я разом з вами хочу проплести останній елемент і вже підемо з вами на розворот. Будемо розвертатися і плести ряд, який у нас складається з дуг. Проплітаю останнє кільце. Близенько. Перший вузлик, другий, піко, і 4. Є. Закриваю кільце. Ниточку тягну на себе, щоб моє кільце добре закрилося. Є. Розвертаю, так, щоб дуга була зверху, і проплітаю останню дугу першого ряда. Так, ось в це піко ми будемо приєднуватись. Близенько плетемо перший вузлик. Ось, це останнє піко першого ряду, до якого ми будемо приєднуватись. Піко,
на кільці. Є 2 вузлика, піко, третій, четвертий. Є. Проплели нашу міні-дугу, чіпляємось до піко кільця і можемо сказати, що перший ряд завершено. Міцна сцепка. Зараз будемо разом з вами йти на розворот. Повертаємо плетіння. І дивіться, теоретично можна зав'язати в цьому місці вузлик для того, щоб ниточка нижня перейшла наверх. Але, чесно кажучи, це взагалі не обов'язково, тому що при плетінні вузликів вона і так перейде наверх. Ну, але давайте зав'яжемо вузлик в цьому місці. Ну, фактично, цей вузлик – це так само, якби ми просто проплели напіввузлик фриволіте. Ефект був би точно такий самий. Наступні рядочки я цього не робила. Ось, наша ниточка з дуги перейшла наверх. І тепер можемо починати плетіння другого рядочку, який буде складатися з дуг 2, піко 2. Так, плету. Перший вузлик близенько до попереднього ряду, другий. Зараз будемо робити піко, зворотний і четвертий вузлик. Ми проплели повний елемент дуги і тепер дивіться, приєднуємось до ось цього піко. Це не складно. Тут більше і нема до чого іншого приєднатись. Тобто піко, яке в нас було на дугі попереднього ряду. Приєднались міцною сцепкою. І все, дівчатка, плетемо дуги, приєднуючись до попередніх піко. І, в принципі, мені більше вам нема чого показувати. Всі наступні рядочки так само плетемо з дуг. Різниця тільки в тому, що в кожному рядочку ми будемо додавати вузлики на дугах, так, як я вам порахувала на схемі. І це все. Так, дивіться, зараз я приєднуюсь до наступної дуги. Бісер я поки що не набираю, тому що знаю, що в мене закінчиться ниточка на човнику, мені прийдеться її додавати, буду обрізати нитку від клубка і аж тоді я додам бісер. А поки що я плету, просто насолоджуючись, ні про що не думаю. Це таке плетіння, що можете навіть якийсь там серіальчик собі увімкнути, тому що тут нема що рахувати. Просто плетем дуги. Дуже розслаблююче плетіння у нас на цій схемі. Просто плетем і приєднуємось до піко попереднього ряду. Ну і, напевно, хочу вам ще раз показати розворот на наступний ряд, тому що, в принципі, тут більше нема що показувати, дівчатка. Ось дивіться, я доплела другий ряд з дуг. Зараз буду плести останню дугу і потім підемо на розворот. Перший подвійний, другий, піко, ось воно. До цього піко я буду приєднуватись вже, коли ми з вами підемо на розворот. Третій вузлик, четвертий, приєднуюсь ось сюди. Так. Міцна сцепка. Це все. Ідемо на розворот. Перевертаємо роботу. Ниточку, яка була у мене робочою,
вона і лишається в мене робочою. Отаким вузликом перевожу наверх, хоча цього, як я вже сказала, робити не обов'язково. І тепер до цього піко будемо чіпляти наступну дугу. Повний елемент плетем, як я вже сказала. У мене стійка, тому я всю стійку, всі 5 рядочків плету із однакових дуг. В моєму випадку це 2, піко і 2 вузлика. Якщо ви не хочете стійку, просто не робіть ці 5 рядочків. Проплетіть один рядочок тільки із дуг по 2 піко 2, і потім починаєте зразу з 6-го рядочку, там, де в нас іде по 3 вузлика, між якими піко. Так, приєднала повний елемент до дуги. Ну все, в принципі, тут нема чого більше показувати. Ще тільки хочу показати, як я додавала ниточку, і, напевно, що це все. А зараз продовжу плетіння. Ось прийшов момент, коли в мене закінчилась ниточка на човнику, я вже знаходжусь всередині плетіння. Я відрізаю її від човника і відрізаю від клубка. Лишаю, напевно, пару метрів, щоб у мене потім кінчики, які буду ховати, не були в одній точці. Відматую пару метрів і відрізаю. Так, відрізала. Намотую на човник знов стільки ниточки, скільки мені потрібно. Відрізаю, звісно, і покажу, яким чином я ховала кінці. Звісно, можна було заховати цей кінчик за допомогою петлі, так я завжди це роблю. Але я скористуюсь нагодою, що в мене зараз поки що робоча ниточка, яка йде від клубка, обрізана. Я її приєднаю до човника і за допомогою зворотного плетіння, тобто без переворота вузликів, заховаю один з кінчиків нитки під оцю дугу мою попередню. Єдине, що потрібно мені було лишити трошки більший кінчик, який у мене залишився на човнику, тому що тепер він маленький і мені незручно його тримати. Потрібно було не чекати, коли зовсім не стане нитки, а трошки раніше почати це робити. Так, думаю, що тут ви все зрозуміли. Заховала кінчик ниточки. Тепер мені потрібно приєднати дугу до того місця, де вона має бути приєднана. Для цього я оцей мій обрізаний кінчик бувшої ведучої ниточки приєдную до піко. Він у мене поки що не захований, його я буду ховати під наступну дугу. Так, є. Прив'язала. І кінчик, який у мене лишився з човника ведучої ниточки, ховаю під наступну дугу. Отаким чином. Тобто ви зрозуміли, що в попередню дугу у мене захований кінчик від нової набраної ниточки на човник. А в цю дугу я буду ховати кінчик, який у мене залишився від ниточки, яку я вже використала. Так, приєднуємось і обрізаємо кінчики. Все, приєднались. Цей кінчик з попередньої дуги теж обрізаю. На цьому етапі вже можна набирати бісер на ниточку, яка йде від клубка. В моєму разі це 40 раз по 3 бісеринки. І пам'ятайте, я обрізала ниточку, яка йде від клубка. Коли вона у мене закінчиться, я її ховаю точно так само, точно таким самим чином, як я ховала попередню ведучу ниточку. Один кінчик під одну дугу і наступний кінчик під другу дугу. От саме зараз я ховаю кінчик, який у мене йде від клубка. Він не на човнику, він йде від клубка. І ось він кінчик, який залишився з ниточки дуги попередньої. Я його буду ховати під наступну дугу. Бачите, оцей кінчик торчить новенької ниточки, а цей кінчик
від ниточки старої. Зараз ми Хочу його так само протягнути під піко, щоб він не стирчав. І ось тепер буду ховати його по напрямку дуги. Так, ось він є. Тепер приєднуємось до піко. Зроблю це за допомогою гачка. Є вузлик. І на цьому етапі можна відрізати кінчики ниток, які нам вже більше не потрібні. Один і другий. І ось що в нас з вами вийшло. Тепер плетемо до кінця. І хочу ще показати, як я в самому кінці ховала ниточки. Дивіться. На початку передостаннього ряду під першу половину першої дуги ховаємо петлю. Бачите, вона у мене бускового кольору. В останньому рядочку я додаю по 3 бісеринки на кожне піко. І ось я вже в самому кінці. Зараз у мене буде сама остання дуга, і я так само під останню дугу заховала додаткову ниточку. Бачите, в це піко ми будемо приєднуватись останньою дугою. Саме з цього місця у мене там є бускова додаткова ниточка. І думаю, що вам вже зрозуміло, що я буду робити. Один кінчик я буду ховати під одну петлю, а другий під іншу. Давайте разом проплетемо останню дугу. Ось я додаю 3 бісеринки на піко. Тут я проплітаю 5 подвійних вузликів фриволіте. І ховаю додаткову ниточку під ці вузлики. Тобто продовжую ховати, бо вона вже у мене знаходиться під першою половинкою дуги. Зараз я ховаю її під другу половинку дуги. І ось що в мене вийшло. Тепер я можу приєднатись до піко ось цього. На цьому етапі можна вже обрізати всі ниточки. І я виконую приєднання за допомогою гачка, так вже мені зручніше. Тут я захотіла 2 ниточки зав'язати міцним вузликом навколо цього піко. Обережно забираю тільки бускові ниточки, щоб вони не попали під вузлик. Отак поміж ними. Один раз зав'язую міцненько. І другий раз зав'язую міцненько. Двічі обертаю нитку. Ось таким чином і затягую. Все. Тепер нічого в мене не розв'яжеться, отакий охайний вузлик вийшов. Тепер я буду затягувати за допомогою додаткових ниточок під піко. Мої кінці, які потрібно заховати. Це ви вже вмієте, тому швиденько просто показую, як я це роблю. Перший кінчик є. І так само другий кінчик. Спочатку тоненька ниточка, потім в цю тоненьку ниточку не до кінця протягую кінчик, який мені потрібно заховати, і під вузлики. Все. Витягую до кінця. Бачите, як охайно в мене все вийшло. Обрізаю все, що потрібно обрізати. І це все, подивіться на піко, до якого ми приєднувались. Нічого навіть не видно. Зверніть увагу, який охайний в нас вийшов край. І лицьова сторона, і сторона зворотна. Ось такий вигляд має наш бісерний край. Єдине, що вам може здатися, що, бачите, які такі воланчики виходять, і трошки нерівне воно все, але це легко виправити за допомогою звичайної води. Тому я для початку, перед тим, як робити зав'язочки, це все намочую. Далі мій виріб я буду сушити на банці отаким чином. Зафіксувала і добре витягую, прям сильно тяну, щоб в мене утворилися такі ромбічки. І тоді моя криза витягнеться вниз,
і не буде таких воланів. Бачите, я так добре-добре тягну прямо за ці краєві дуги. Так, тепер зав'язки. Я ще експериментую з ними, але дивіться. Я взяла ниточку 1,50 м, зігнула її пополам і отаким чином протягаю в стійку моєї кризи. Посередині петля і по краям витягую дві оці ниточки. Одну наверх і одну на низ стійки. Тепер обидві ці ниточки протягаю в петлю. Отаким чином. І ще декілька раз, 3 чи 4, можете її прокрутити в ту саму петлю, щоб просто ниточки її обкрутили. Таким чином ниточки зафіксуються зразу в 3 точках комірця стійки. Бачите, я обкручу декілька разів. О. Ось що в мене вийшло. Тепер я закручую ниточки так само, як я вам вже колись раніше показувала. І у мене вийшла отака краса, дівчата. Це просто вау, дивіться, вона пасує реально під усе. Або з прикрасою, або без прикраси. Під літній сарафан, під маєчку. Можна додати ще якісь елементи фриволіте, це мій улюблений чокер. Під піджак, дивіться, як класно. Так само, взагалі, я робила цю кризу як основу для прикрас із колонами. І дивіться, як воно пасує. Дуже часто буває, що бісер недоречний, але хочеться додати трошки етнонастрою у свій образ. І оцей бісер – це така родзинка. І дуже класно, що він однотонний. І дивіться, як він під цю рубашку підійшов. І я ще хочу спробувати, як він піде під джинс. Під джинс – це взагалі інший настрій. Правда, треба замість оцього сарафанчику якусь маєчку під низ взяти, чорну або білу. Просто вау, слухайте, я дуже довольна. Саме те, що я хотіла, буду робити ще. А якщо, наприклад, буде осінь і буде холодно, я зможу носити під отакий светрик, коли треба прикрити декольте. І не зрозуміти, чи то прикраса, чи то елемент одягу. Подивіться, як на чорному це гарно виглядає. Слухайте, реально не зрозуміли, чи то така прикраса, чи то просто елемент одягу. Ну, прям дуже мені подобається. Пишіть, що ви думаєте. Всім па-па!